У Вінниці презентували ексклюзивну поштову марку з бойовим гусаком-льотчиком, яка створена за мотивами роботи місцевої майстрині Наталії Дримлюги. Подію приурочили до відновлення діяльності музею української марки імені Якова Балабана та присвятили льотчику, який 12 жовтня після знищення ворожих ракет та дронів зазнав аварії та відвів падаючий літак від Вінниці. Постійно не бачу участь. У Вінниці, як ми знаємо, є повітряні сили, і всі ми знаємо, які досягнення наших льотчиків, і що без наших льотчиків зараз дуже важко перемагати буде. І тому вирішили, що треба зробити марку, погасити, показати людям, як ми вшановуємо наших льотчиків.